100%, and there's our chance. Dobro, thank you, vam pogodim. Pošao Aleksandar. Vam ću pušičku. Klas, dziękuję. Коштує 80 000 доларів, але це інвестиція в майбутнє. Люди вже спрашують, вже хочуть використовувати свій крутий новий терминал трактор 12-думовий, тому ми можемо теж з ними працювати. Це наша система встановлюється, як ви сказали, на будь-які сівалки пропашні. Як ми і обіцяли вам, Олександра анонсувала виход даного культиватора. Ми його завершили і представили на даній виставці. Are you ready, Боня? Всім привіт! Агроекспо 2021 у розпалі. І я хочу сказати, що ми для вас готуємо максимально бомбезний, цікавий та інформативний контент, на який заслуговують наші підписники та наші глядачі. Народ, на цю машину заслуховують не лише фермери, але й фермерки. Сергія, представник компанії Дегельман. Ось такий класний агрегат ми зустріли, поки ходили по виставці. Це штригельна борона. Чим вона захопила, скажімо так, це своєю шириною захвата. Сергій, розкажіть, ви говорили, що є ще більша ширина захвата, про її взагалі роботу і з яким трактором агрегатується, тому що зрозуміло, що тут, мабуть, тяжкувати, великогабаритний трактор потрібен. Не сильно великий, тобто це наша сама мінімальна модель, яка представлена на даному ринку в Україні, струмастер 7000 і 15 метрів захвата. Максимально в ньому може бути 25 метрів захвату. Угу, тобто трактор агрегатується і від 250 кінських сил і вище. Угу. Тобто одне, що для даної машини потрібно предоставити швидкість, щоб вона активно працювала. Тобто має чи дану ширину захвату, тобто працюють всі робочі активні пальці, тобто і вони стараються всі рівномірно розподіляється вага рівномірно на кожний палець індивідуально. Тому працює більш по рослинних жерештках, працює більш в вологих ґрунтах, провоцирує падалицю, підживлює киснем багаторічні трави. Угу. Ну і це одна з найкращих машин, яку можна предоставити у нас на ринку. Так розумію, на ринку України ви не так давно. Ні, не так давно. Сама компанія Дегельман на ринку взагалі якби присутня, але представництво відкрилося буквально років 4 тому назад. Тобто і перші машини, які були продані, тобто зараз на даний час жодної заміни чи гарантійних запчастин немає. Стригільне борони – це дуже такий важливий агрегат для вологозберігаючих технологій. І що цікаво, тут немає спереду дисків, так? І от вона ідеальна, в принципі, для технології ноутіл. Скажіть, будь ласка, от настільки великий попит саме по вологозберігаючим технологіям і в яких регіонах України? Ми
дану борону пропонуємо по всіх регіонах. Тобто будь-яка компанія, яка потребує більш підсушити ґрунт, де велика надмірна волога, тобто вони купують їх. Дуже багато розповсюджені у нас по Західній Україні, по Сході і по Півдні. Навіть зараз на виставці дуже багато людей приходять і з Донецької області, і зі Сходу, да, Сходу і, скажімо так, Великого Півдня, що не можуть висушити, не можуть зайти в поле нічим. Тобто їм потрібна іменно штригельна борона. Тобто, ну і на ринку на даний момент аналогів практично немає. Тому вона одна із найкращих. Сергій, і найцікавіше питання для наших глядачів – ціна питання. Від і до. Дивлячись, що ви хочете бачити. Тобто все залежить від того, яка ширина зафлату. Давайте візьмемо в середньому 15 метрів. От 15 метрів скільки буде? В районі 85 може бути доларів. Доларів. Угу. І тут у нас демонстраційна, це я так розумію, вона працювала на господарстві. Так, це демонстраційні машини. Да. Ця машина 2007 року, ви бачите, в якому вона состоянні. Так, достойно виглядає, як на такий вік. І за весь час в неї було замінено тільки два рази, мінялися робочі органи. Весь час вона працює із ранньої весни до пізньої осені, і весь час ніхто нічого не міняє. Дисковоборона, яка працює за технологією Мінітіл, і зараз Сергій більш докладніше також про неї розповість. Дана борона представлена в 8 метрів ширина зафлату, тобто вага якої складає 12 тонн. Тобто це протіл 26. Ми на даному етапі бачимо, що тут є 560-ті диски. Дана машина чим унікальна? Тим, що вона може працювати на швидкості до 35 км за годину. Потужність трактора потрібна трішки більше, ніж то буде 400 кінських сил, для того, щоб надати нам швидкість. Я так розумію, щоб в ідеалі, щоб набрати швидкість, взагалі краще 30-сильний трактор брати, можливо, так? І так сказати, да. Тобто, ну, взагалі, стандартна її робота – це десь в районі 20 км за годину. Тобто, якщо є велика швидкість, вона показує досить гарну роботу. Працює від 2 см до 17 см. Тобто, в зависимості від диска, так, як ви можете її взагалі робити. Чим унікальна машина? Тим, що в неї немає жодної точки для смазки. Тобто, всі смазуючі матеріали використані через пін-втулку з нікелем покриттям, яке не потребує ніякого смазування. Механізатора роботи немає. Достатньо тільки вставити тягового пальця і шланги підключити для того, щоб вона працювала. От і все. Тобто аналогів даної машини в Україні подібних немає. Тобто, якщо ви її, у вас дуже тяжкі ґрунти і потрібно зробити якісну роботу, ця машина тільки для вас. Вона працює в Україні, це ж демонстраційно. Так, вона працює в Україні, вже продані машини. І перші машини, які зайшли, це буквально 5 років тому назад, на даному етапі по гарантії не замінювали жодної запчастини. Тобто, навіть на цю машину, якій вже 2 роки, тобто в якому стані ви бачите, ми можемо надавати 2 роки гарантії спокійно і жодної запчастини не замінити. І традиційно питання, яке цікавить всіх, цінове ціна. Питання. Дана машина буде коштувати в районі 180 тисяч доларів, але це інвестиція в майбутнє. Якщо ви зараз заплатили ці кошти, то на запчастинах ви не будете нічого витрачати. Супер. Просто є машини, які там взяти інші бренди, де ви купуєте дешеву техніку, ну, більш дешевшу, ніж то 185, і ви кожний рік на запчастини викидаєте немалу суму коштів. Такий BMW 80-го року. Можна так сказати. Інвестиція таке в майбутнє. Сьогодні в зв'язку
зв'язку з тим, що наші добрива дорожчають, і ми намагаємось хоч якось оптимізувати це, нам дуже допомагає у цьому все ж таки рідкі добрива. І я хочу вас познайомити з представником компанії «Бюлінг» Єгором, і він зараз вам все розповість про те, які установки вони зараз можуть поставити на ваші культиватори, глибокорихлячі, також на посівні комплекси. Єгор, розкажіть, будь ласка, про вашу систему. Дивіться, наша система встановлюється, як ви сказали, на будь-які сівалки пропашні, також культиватори, КРН. Основний елемент цієї системи – це такий планшет. Він вставляється в кабіну трактора. На моніторі ми можемо бачити швидкість, з якою ми працюємо, тиск, бак, наскільки він заповнений, так, і потужність насоса. І також ми можемо контролювати норму, задавати її з кабіни трактора. Система проста. Тут у нас знаходиться насос, витратомір і фільтр малої очистки. Далі це все знаходиться на сівалці і проходить до такого моменту. Тобто ця система встановлюється вже на сівалку або КРН. Тут у нас знаходяться також витратоміри, калібровочні шайби, і вже йде до кожного ряду якби розводка. Зараз, на даний час, тут немає основного елементу, це блок живлення, до якого запитує всю електроніку. Він зараз, на жаль, відсутній, я не можу вам показати. І також тут встановлені датчики, які будуть сигналізувати, якщо якась проблема з кожною форсункою. Вносити можна як в рядок, так і поруч. Для цього у нас є спеціальні органи внесення. Це у нас Кетон від компанії Precision Planting виконує дві функції. Він притискає насінину в борозну, це перша функція, і вносить добрива в рядок. Це перший елемент. Також у нас є FurrowJet, компанія теж Precision Planting, в ньому вже вмонтований кетон відразу. Є можливість вносити три види добрив і ляти добрива як в рядок, так і по краям. І також окремо компанія Precision Planting розробила варіант для того, щоб вносити через металевий нож таки поруч з рядком. Поруч з рядком. Так. Ага, супер. В принципі, система проста, але дуже, як вам сказати, дуже проста, але дуже корисна. Ми все регулюємо з кабіни, і механізатору буде дуже зручно в тракторі за всім спостерігати. І найголовніше, що ми точно можемо внести. І точно ми вносимо норму, яку ми задаємо. Система контролює сама подачу насоса. Так. І то сама регулює. Ніяких дій руками робити не потрібно. Максимальна автоматизація і оптимізація. Так. Супер. Так. Biggest investment is not a seeder, is not a tractor, is not a harvester, but his biggest investment is the state of his soil. When he invests in the state of his soil, how good is it? When he makes it better, then it is his investment. I agree, 100%, and that is our chance. 100% я вам погоджуюсь. Звичайно, наша улюблена компанія «Технополь» представила також на «Агроекспо» новинки. І зараз начальник з виробництва Сергій Вікторович нам детальніше розповість про наші новинки, про культиватор полосного обробітку алей і про апгрейд «Нормади». Ну, всім доброго дня. В першу чергу хочу привітати всіх з прошедшим днем машинобудування.
тому що це важливо. Сьогодні ми теж маємо невеличке свято на Агроекспо. Ми можемо похизуватися нашими розробками, подивитися на інші розробки. Тому хочу поздоровити всіх з цим гарним святом. Ну, як ми і обіцяли вам, Олександра анонсувала виход даного культиватора. Ми його завершили і представили Супер. На даній виставці. На сьогоднішній день ми маємо три баки пластикові для двох сухих добрив та для рідких добрив об'ємом 1.5 куба. Ну і саме головне, що в даному цьому агрегаті, це самі робочі органи, самі секції. Виконано на парелограмі з захистом, з гідрозахистом. На сьогоднішній день ми тут маємо, яка основна, основний смисл даного агрегата. Да? Тобто ми маємо упорні колеса для того, щоб контролювати глибину прорізання, щоб зменшити навантаження на диск, прижати пожнивні рештки і розрізати їх диском. Далі у нас очисник ряду. Це важливо для того, щоб сформувати полосу посіву подальшому. Робочий орган сам з можливістю внесення робочих, з можливістю внесення сухих та рідких добрив, з регулюванням, на яку глибину ми можемо їх заложувати. Диск ми заложили дуже багато регулювань, тому що це основа, яка буде формувати нам полосу, в яку ми в подальшому будемо сіяти. Тому ми дуже багато уваги повинні цьому приділити. Через те, що просто полоса – це одне, а весною треба помнити, що нам треба туди посіяти. Тому ці диски заложені регулювання так, щоб в будь-якому випадку отримати той ефект, який ми хочемо. І каточок, багато різновидностей є катка, але ми сильно не вглублялись. Через те, що основна задача катка – це подрібнити, уплотнити і сформувати з бугорком, так сказати, полосу, в результаті чого цей бугорок просяде і вийде в нас рівна почва, рівна полоса для того, щоб сівалка, в якої два підтримуючі глибину колеса біля диска, щоб вона чітко йшла і рівномірно, з рівномірною глибиною посіяла нам майбутній врожай. Регулювання там теж дуже легко, без ніяких пальчиків і так далі. Все швидко і просто. Сергій, ми можемо на яку глибину максимально внести добриво? Від 10 до 30. До 30 см? Да. Ну, від 10 я кажу, тому що менше, я не знаю, чи є смисл взагалі щось робити. Звичайно, звичайно. Да? Тобто, а максимально до 30. Плюс у нас система зроблена так, що чим більше ми трубку піднімаємо, то тобто можемо либо на самий низ, либо розсівати на всю площу. Угу, угу. Тобто, щоб коренева система, коли розвивалася і вона постійно була в добрі. Тобто це ідеально, коли ми з осені готуємо так до пропашних культур, до кукурузки, до соняшника. Звісно, тому що всі добрива, вони вже прийдуть в доступну форму. Доступну форму на весну. І ми получимо готовий ґрунт з всіма елементами для того, щоб рослина розвивалась нормально. Щас. Що це... Ні, нічого страшного. Тобто можна сказати, що це агрегат взагалі для класичного стріп-пілу. Тобто, так. Що ми спочатку нарізаємо полоси, а вже потім ми вносимо добрива і сіє. Так, як його ізначально люди, які там придумали, да, от так він і є. Тобто з осені, а весною просто сіємо. Ну, весною, в будь-якому випадку, ми ще будемо робити агрегат, угу. Який должен, в принципі, бути швидкий, малий по затратах, uh-huh. Тому що ми вже основні затрати несемо осінь, коли uh-huh. ми нарізаємо, звичайно. Тянемо його і так далі. А весною це повинно бути те, що просто убере корочку і пожнивні рештки, які, допустимо, напливли там за зимній період. Для того, щоб можна було одразу туди сіяти і не було проблем. Тобто весною ми чекаємо ще новий агрегат? Ну так, да, ну це буде такий простенький агрегат. Я думаю так, що повинно максимум 1.5 літра на гектар солярки, да? Uh-huh. Щоб не забивалось без сложних якихось робочих органів, тобто щось буде максимально просте. Але такий класний помічник нам в посівні. Так. Супер. Вдруге сьогодні зізнаюсь в коханні
який зараз більш докладніше нам розповість про можливості цього красення. Володимир, розкажіть про його пропускну можливість, про контроль втрат. Ну, по-перше, хочу сказати всім глядачам цього відео, всім привіт з Агроекспо. Що хочу сказати, представляємо в цьому році новинку, це дійсно новинка, це він один єдиний на Україну цей комбайн, комбайн X9. Ця розробка компанії John Deere велася біля 5-6 років. Рік він був на випробуваннях, і був він як в Штатах, так і в Європі, на різних полях, в різних врожайностях, в різних культурах, і попав якби сюди до нас. Що можу сказати? Компанія John Deere зробила інноваційний крок, перейшла з однороторної системи на двохроторну систему, тобто набагато збільшили пропускну можливість, зону сепарації, решітний стан, і тому якби і називається він X9. Пропускна можливість цього комбайна 100-110 тонн чистого зерна на годину. Це комбайн наших партнерів, компанії Агросем, це Західна Україна. Що маємо? Маємо 600 кінських сил, маємо гусеничний хід. Чому гусеничний хід? Ніяке колесо не дасть такого зусилля, такого п'ятна контакта і на такі кінські сили, як гусінь. І так, як ви вже казали в попередньому вашому відеоогляді, то да, дійсно ми переходимо до, скажімо так, до технології збереження вологи. Так. Бо це актуально зараз на даний момент і актуальніше воно буде надалі. І плюс друге, таку жатку 13,7 метра теж треба на чомусь возити. Тобто, тому поставили гусінь. Комбайн вироблений в Штатах, це чистий Америкос, так називаємо. Маємо 16 тисяч літрів об'єм бункера. Якщо переведемо в тонаж, це десь там біля 14 тонн на секундочку. Бомба. Маємо новий, абсолютно нова розробка John Deere. John Deere PowerTech мотор. 13,6 літрів робочий об'єм, але з систему Common Rail. Раніше була насос-форсунка, зараз Common Rail. Це інноваційний мотор, новий, і компанія John Deere далі вже буде його вдосконалювати, розробляти і трохи підвищувати кінські сили. Чому? Бо конкуренти теж не стоять на місці, а теж вже крокують. Дихають спину, скажімо так. Треба слідкувати за тенденціями ринку, слідкувати за всіми інноваціями. Комбайн повністю інтелектуальний, система автоматичної навігації, система автоматичного контролю GD-Link, система Combine Advisor, система, яка допомагає оператору навіть не контролювати процес, а комбайн сам бере це в свої руки. Ми задаємо параметри, які нам потрібно по врожайності, по волозі, по потерям, по швидкості, в залежності від рельєфа поля і від врожайності, комбайн сам вибирає собі ходову швидкість, оберти вентилятора очистки, зазор верхнього, зазор нижнього решета, зазори під барабані, оберти роторів. Тобто він це все автоматично регулює? Він сам інтелектуально це робить. Ага. Якщо вам не подобається, не хочете ви з цим працювати, окей, нема питань. Вручну сіли і поїхали, і кайфуємо. І я так розумію, звичайно, що вологу він показує, і це все в режимі онлайн. Все це автоматично передається, дані передаються системою GD-Link в Operation Center. І ви, наприклад, як власник, я як оператор комбайна, ви собі тихенько з планшета, з ноутбука, з телефона, абсолютно без проблем в режимі онлайн ви це все можете подивитися. Тобто тотальна цифровізація? Так, до цього всі йдуть і від цього нікуди не дінеться. Нікуди, просто. І потім з цього вже далі випливають карти врожайності, див посів, див внесення, обробіток ґрунту. І це все воно вже закольцовано. Автоматично буде закольцовано. Це вже все просто воно закольцовано і вже від цього, ми вже від цього не уйдемо, як би ми не хотіли. Супер. Володимир, у вас тут заповідний ключик. Так. Да. Можна хоча б посидіти за кермом цього краса. Пішли. Що, Олександр? Вам цю пушечку. Клас, дякую. Ось тут геть зовсім такий розкласти. Зараз я вас трошки. Угу. Тут як в цьому, як в Мерседесі. Бентайга.
клас, у вас тут і радіо, все так. Ну, комбайн топової комплектації, чому топовий, поясню, завжди на демо-ділянки, на демо-покази надається майже максимальна комплектація. Для того, щоб повністю пізнати всі можливості фішки, його. Приколи, примочки, ну, я не знаю, як назвати. Тобто, я ж кажу, маємо нову кабіну, абсолютно нову кабіну. Кабіна преміум дуже класа. Дуже комфортна, класна, комфортна, здорова, велика. Ну, не, але щоб таку ж неварку побачити, правильно. То потрібен обзор. Тому і потрібен обзор. Клас. Тобто маємо повністю інноваційний панель команд-арм, так називаємо. Угу. Повністю все. Ну, давайте я отак, щоб. Товариш оператор, присідай. Зараз він поки собі там чоловік подумає. Ну, як чоловіки, вони всі поки думають. Всі поки думають. Да. Довго приймають. Повністю нову панель команд Arm. John Deere поміняв це діло 3 роки назад. Повністю всі кнопки бистрого доступу, всі кнопки реагування, регулювань, все знаходиться повністю максимально біля оператора. Вже телефон можна поговорити. Так. Повністю Bluetooth, все це можна інтегрувати телефонну книгу, тобто, щоб ви максимально були сконцентровані тут, там, тут, а не «Алло, Павло, куди їхати, куди вигружати?» Да. Комбайн це демонстраційний, наробив він 220 мотогодин на робітку. В гектарах я, на жаль, не знаю, скільки хлопці змолотили, бо кожне поле індивідуально обнуляється. Тобто, що ми маємо в дисплеях? Наш основний дисплей, на якому ми бачимо, зараз він трошки підгруза, на якому ми бачимо всі повністю параметри по комбайну, що ми конкретно збираємо, волога, врожайність, зазори, вітра і т.д. і т.п. повністю все. І цей дисплей – це додатковий дисплей для навігації, тобто для системи автотрек. Да. Тобто ось наше повністю все робоче меню. І ось ця вся потім інформація інтегрується в режимі, на планшет. Вона передається на так називаємо облако. Як зараз модно казати. Так, так. Да. А ви в онлайні можете чи до цього дисплея підключитися. Тобто я буду собі робити процес обмолоту, ви підключилися. В режимі онлайн. Я розумію, хто підключився. Я просто даю дозвіл, да, окей. І ви в процесі онлайн дивитесь, наприклад, там не грає волога. Там або по сору не проходимо, і ви там можете в процесі онлайн це все діло проконтролювати. Плюс система навігації. Ну, можна поміняти ці два дисплея, так переміняти місцями. Сюди вийде навігація, сюди вийде всі повністю параметри. Плюс маємо дві камери на чисте зерно. Ну, зараз комбайн не працює, камера в режимі. Недомолочуюча камера, і в процесі онлайн тут видно постійно. Також можна дивитись процес. Видно зерно, яке воно йде. І система Combine Advisor, ось так. Вона, із цих двох камер бере параметри і сама дивиться. Бите зерно, не бите зерно, домолочене, недомолочене, чисте, нечисте. І вона регулює повністю сама комбайн. Так що оце, як ви казали, пушечка. Супер, дуже вам дякую. Зараз ми ще спустимося, спитаю вас про ціну питання. Бодь, а ти пару фоточок зробити. Дружина фермера, скажи, давай не Бентлі Бентайгу купувати, то тоді а Джоніка із 9-го. Ну, це треба мати геть такого серйозного чоловіка фермера, щоб купити 9-й Джонік.
будемо над цим працювати. Так, тому що ціна в нього, ну, для нашого ринку, ну, така трохи великувата, але тут треба, ну, скажімо так, яблука до яблук, груші до груш. Треба розуміти, що ми купуємо інновації, купуємо технології, купуємо час. Який оптимізує 100%. І мощ, купуємо мощ. І все ж таки, ціна питання оцієї топової максимальної комплектації сьогодні в Україні. 580 тисяч євро. Це як демонстраційної машини. А якщо нова? 640-642 тисячі євро на секунду. Шукаємо серйозного чоловіка. Серйозного чоловіка, дуже серйозно. Або владельця якогось банка. Теж як варіант. Такий варіант. Щоб купили господарство своє. Володимир, дуже вам дякую. Дякую за позитив, за надану інформацію. Супер. Дякую вам. Дякую. Ребят, ну що, осідала пушечку? Сергій, ну ми бачимо, візуально Нормада змінилась. Дуже класний стильний апгрейд. Ще одна пушечка виробництва компанії Технопон. Але скажи нам ще, будь ласка, саме про апгрейд. Ще я знаю, що технологічно деякі моменти змінювались. Катки, наскільки я знаю. Ну, дякую за такі слова, так, ми старались. Скажу так, що дуже багато чого змінили в плані от задня посівна секція. Ага. Тобто раніше в нас була радіальна, так сказати, подвіска. Да? Тобто сьогодні це паралограм з гідроприжимом, спереді спеціальний регулюючий клапан, який дуже просто, щоб було людям понятно, як це працює, це як редуктор на кислородному балоні. Там покрутиш і давлення додається або збавляється. Угу. Тобто дуже легко і просто. Упрощає. Тобто ми можемо від нуля, щоб взагалі забрати сюди давлення, під своїм весом вона буде, і додати там, що, грубо говоря, буде аж піднімати задню частину сівалки. Для чого ми це робимо? Для того, щоб в різних умовах отримати контакт зерна з ґрунтом. Тобто ми можемо за рахунок цього це достигнути. Да? Тобто колеса максимально близько підвинули до анкера. Анкер на сьогоднішній день дуже добре витримує глибину. Два види анкера. Під ріпак він отакий, тоненький. Да? Під зернові культури ми зробили, щоб був це сплошний посів. Там в районі 60-80 мм буде ширина полоски, щоб не в одну строчку. Да? Тобто регулювання глибини теж дуже просте. Ну, скажімо так, більш проще, але і більш, так сказати, підходить під умови, які кожен хоче отримати при настройці сівалки. Сівалці. Да. І ще, так, ще таке питання, а от скільки нам потрібно часу, щоб поміняти шини? Тобто, щоб сівалку взагалі, так, в двох словах, як її перестроїти із, допустим, зернових культур на технічні. Є робочі органи, які тут працюють, да? Тобто, оцих два пальця ми витягаємо, ставимо цю сюди стойку, а три стойки піднімаємо. І ця сторона у нас вже готова. Далі трьохточна нав'язка. Ми просто цю шину відсоєдняємо і чіпляємо для технічного. Три точки знімаємо, так? Ну, якщо це буде одна людина, то я думаю, що це, ну, два часа максимум займе. Це супер. Якщо, ну, якщо встати і два часа поробити. Тобто один механізатор реально її сам може переобладнати. Ну, так. Да. Бомба. Крім задньої секції, було багато вдосконалень на фоні того, що в нас сівалка робить на хазяйстві. Угу. Тобто різні втулки, пальці, там слабі міста, це все досконали давно також убиралось. Да. Тобто ми бачили, що дуже глибокі були рівчаки, змінили ширину колеса. Робочі органи ми змінили і ширину його, і убрали определені деталі, які давали навантаження на силовий агрегат. І у нас сьогодні вже і тягове зусилля зменшилось, і зменшився витрата палива на гектар за рахунок даних робочих органів. Ну, зміни їх, будемо так сказати. Ну, автоматикою, звісно, помінялись. На сьогоднішній день у нас австралійська автоматика. Я думаю, що Вільям сьогодні прийде, і ми ще в нього пару слів, так сказати. Детальніше пару слів запитаємо, так. Щоб він розказав це своєї сторони, так? Ну, баки, це все, понятно, що крім того, що це апгрейд так візуальний, по красоті, будемо так казати. Але і пластиковий бак. Є технічні, да, моменти. Тобто ми змінили бочку, у нас, допустимо, на рідкі добрива було 500 літрів. Це було мало. Сьогодні ми маємо півтори.
Металічні баки, вони завжди підвергаються корозії, тому що це протруйники, звичайно, хімія, добрива там і так далі. Да? Тобто, агресивні рідкі добрива. Пластик більш пристосований до цього. Тобто є і технічні плюси на фоні цього. Ну так, супер. Сівалка готова до посіву, до, і, так сказати, випробувань на українських землях. Друзі, це бомба. Йдемо до вологозберігаючих технологій, йдемо до зберігання наших ґрунтів з нашою вітчизняною технікою. Це реально супер. Дякую за те, що ви робите. Вам дякую. Як сказав Сергій Вікторович, наш начальник з виробництва, що ми робили певний апгрейд нашого посівного комплексу «Нормада», і в першу чергу ми змінили нашу електрифікацію. І я хочу вас познайомити з Вільямом, представник компанії «Farmscam», яку ми запровадили в нашому посівному комплексі «Нормада», яка контролює норму висіву, норму вилову рідких добрив, сухих добрив. Вільям, я би хотіла тебе спросити о преимуществах іменно вашої системи електронного управління. Ну, наша система имеет возможность управлять, контролировать и не только и жидкие, и сухие продукты. То есть на монитор есть контроль управления и зерно, семена, минеральные удобрения добрива и еще жидкое удобрение, то есть газ. Угу. То есть можно все в одном контроле управлять. Еще у нас совместно с работой с МТ-электроникой из Италии есть датчики, которые занимаются, показывают висевы, то есть заблоковано, засорено зерно или нет. То есть это очень хорошая возможность, функция, и покажет, нормально сеет или нет. То есть если забивается сошник, правильно, мы можем это отслеживать? Да, конечно, да. Один компьютер, то есть один монитор на место два. И главное, что система работает все на Canvas, то есть это как цепочка, все датчики. Поэтому мы работаем с МС-электроникой в Италии, и их система работает с нашей системой. То есть они общаются друг с другом, и все работает на системе Can. И самое главное, что все выводится на один экран, и нам Да, один экран. И еще одно большое преимущество, мы можем ставить сигнализацию на любой датчик или задание. То есть это очень важно, потому что если, допустим, на вентиляторе у нас датчик оборот, если вентилятор перестанет работать, тогда система останавливается. То есть оператор должен стоять, останавливаться и решить вопрос. То есть все должен быть идеально, и если что-то случилось с системой, система закончится, останавливается. И тогда уже смотрим в стране. Да, точно, совершенно верно. Еще у нас возможность с помощью USB можно загрузить карту полей, формат shapefile, и там будет дифференцировано внесение нормы удобрения. То есть по карте будет нарисовано по цвету, там, где больше и меньше, а система сама автоматически будет менять нормы удобрения, где побольше нужно, где поменьше. Еще у нас есть, так скажем, карта покрытия. То есть с помощью GPS, как селка едет, работает, будет показывать, будет красить на карте. И потом также через USB можно все экспортировать на файл с CSV, Excel для бухгалтерии, для отчет. То есть все данные, сколько гектар обработал, сколько площадь проехал, сколько добрива и зерно вносим. Да, можно все сохранить и показать и экспортировать для бухгалтерии. То есть мы можем это и в бухгалтерию, и плюс все данные, все данные может быть у тебя там на планшете, ты можешь всегда посмотреть. Конечно, да. Супер, это очень удобно. Да. Еще у нас есть такая называется ISA-бас, ISA-бридж, ISA-мост. То есть если у клиента есть свой трактор Universal Terminal, который работает на ISA-бас, у нас есть такая мост, коробка, который переключает и работает на протоколе ISA-бас. То есть по желанию клиент и оператор можно использовать наш монитор или можно использовать ISA-басовский Universal Terminal. Окей. Это тоже очень классный бенефит. Да, рынок туда двигается, поэтому есть клиент, который уже спрашивает и уже хотят использовать свой крутой новый терминал трактор 12-дюймовый. Поэтому мы можем тоже с ними работать. Отлично. Вильям, я очень благодарна. Спасибо. И очень приятно, что мы вместе сотрудничаем. Отлично, я очень рад тоже. Спасибо большое. Спасибо.
Вінниці, ще на Агро Вінниці, ви бачили ось цю прикольну штучку. Зараз представник дронів Яночка нам все розповість, для чого вона потрібна. Яна, розказуйте. Доброго дня, це R150, він використовується для оприскування в садівлі, ягідних, яблуневих садів, виноградників. Тобто це хороша модель, бак 100 літрів, то ви собі все регулюєте, нормовило ви регулюєте. Кут розповнення також собі автоматично здаєте параметри, він працює по цих заданих параметрах. Він регулюється... Так, робите карту поля, звичайно, робите карту поля, відповідно він по цій карті поля працює. Тобто відмічаєте кожен рядок, який потрібно проходити, він собі проходить ці рядки. Це є акумулятор, зарядний пристрій, в нього є, все вказано, все в комплекті у нас є, відповідно поставили батарейки, він працює. А яка продуктивність цього роботи? Залежно від норми вилову, яку вам потрібно робити норми вилову. Тобто залежно від того, що потрібно оприскувати і що потрібно вносити, який препарат потрібно вносити. Це все вже індивідуально до культури, до препарату, який ми вносимо. Класно, але так виглядає, реально такий маленький робот-помічник. Вона може управлятися, вона може на місці розвертатися, повертатися, тобто вона все працює автоматично. Це робот, який ви інформацію задасте, йому яку команду дасте, так він і працює. Для нього є якийсь додаток і можна з планшету, з телефона ним керувати? Звичайно, можна звичайного андроїду працювати собі, указувати параметри, працювати. Є пульт управління, де керує вліво-вправо, образно кажучи, тобто як автомобілі. Ви собі пульт управління маєте, ви собі ним вже керуєте, як вам потрібно ним розвертатися, повертати, як повертати його взагалі, в який кут, яку сторону треба заїхати. Супер. Яночка, я вам дуже дякую за цю інформацію. Дякую, що розбавили мою чоловічу компанію в цьому випуску. Все, будь ласка, дякую вам. Дякую вам. Ну що ж, ми провели 4 супер насичених дні Агроекспо 2021. І знаєте що? Це 4 дні, які надихнули новими знайомствами, новими враженнями, новою технікою. І найголовніше, що ми реально йдемо в ногу з часом. Наше вітчизняне машинобудівництво показує дуже високий рівень розвитку, і це не може не радувати. Тому дякую, що були з нами. Я впевнена, що для вас щойно був максимально цікавий, насичений ролик. Лишайтесь з нами, з нашим каналом «Технополь».